Для дітей загиблих майданівців та їхніх неповнолітніх братів та сестер хочуть запровадити щомісячну матеріальну допомогу. Дане питання розглянули на засіданні комісії з питань захисту прав учасників і ветеранів АТО та їх сімей. Йдеться орієнтовно про 10 осіб. Їм планують виплачувати мінімальний прожитковий мінімум – близько 1450 гривень на місяць. Для обласного бюджету, кажуть посадовці, ці кошти не надто великі. Раніше цього пункту не було взагалі. Тобто ми зараз тільки внесли зміни в програмі, пропонуємо затвердити на сесії саме цю зміну. Ми ще остаточно кількість цих дітей уточняємо, щоб не зробити, не помилитися, але це буде в районі 10 дітей. Це стосується рідних братів, сестер і дітей загиблих на Майдані. Крім того, на Прикарпатті передбачили 150 тисяч гривень для реалізації проєктів реабілітації бійців, зокрема, психологічної. Громадські організації, які вже займаються такою діяльністю, можуть подати свої пропозиції та отримати фінансування. При виборі переможців звертати увагу будуть насамперед на ті заявки, які підкріплені реальним досвідом роботи з військовими. Орієнтуємось на те, що організація вже це робила і робила як волонтери, або робила щодо на основі інших проєктів, які фінансувалися. Тобто має досвід роботи і психологічної реабілітації, і соціальної реабілітації наших бійців і їхніх родин. Це найперший критерій, на який ми спираємося. Друге – це критерій фаховість тих людей, які знаходяться в організації. Це є теж дуже важливо, а особливо щодо психологічної реабілітації. Крім того, посадовці ініціювали зміни до календарного плану щодо сімейного відпочинку майданівців та учасників АТО, адже мають хороші відгуки від бійців, коли вони їдуть відпочивати разом з родиною. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.